Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Шість соток». З вами програма «Власний сад» і я, її ведуча Олена Троян. Вода. Без неї неможливо життя. Вчені стверджують, що життя саме і почалося з води. Без води не можуть жити ніякі живі організми і рослини тим паче. І мова в нас сьогодні в передачі піде про полив. Про автоматичний полив, який застосовуємо ми в нашому саду. Але почну я здалеку. Я згадую своє дитинство. Невеличка типова радянська дача, 6 соток, до речі, в кооперативі медичних співробітників, село Гливаха. Колодязя в нашому саду немає. Колодязь є десь за декілька ділянок. І ми з бабусею щодня йдемо, спочатку ще з коромислом, а потім просто з відрами, без вже коромисла. Крутимо таку ручку в колодязі, дістаємо воду і 20 відер під кожне дерево. Потім криниця з'являється і в нашому саду. Мій тато з своїм товаришем, обидва ветерани Другої світової війни, копають криницю, завозять кільця, і криниця з'являється, і стає трохи легше. Ми вже носимо воду не за 500 метрів, ну, а за 5 чи за 10, в залежності від того, яку частину ділянки ми хочемо полити. Проходить ще трошки часу і з'являється водопровід. Тобто можна відкрити краник і в садку є вода для поливу. Але є одне «но». Цю воду дають тільки, наприклад, в будні дні або тільки в такий-то час. І доводиться або їхати після роботи, щоб полити сад, або взагалі якось брати відгул і їхати. І це складно, і це незручно. І нарешті, таке щастя, ми купуємо водяний насос, який зветься «Малюк», і ми ні від кого не залежимо. Ми качаємо насосом воду з криниці і поливаємо сад самі. Це етап номер один. Потім в нас з'являється більша ділянка, ми робимо там свердловину, в свердловині вже стоїть насос, але все одно поливати якось треба. І кожного дня, коли ми туди приїжджаємо, а зазвичай ми приїжджали або в п'ятницю ввечері, або ще іноді нам вдавалося з вівторка на середу туди приїхати. Ми включаємо насос, стоїмо із шлангом, або ставимо таку штучку, яка обертається і поливає сад, але все одно це години. Це години, і ці години майже марнуються, бо виходу нема, все в'яне, сохне, і доводиться поливати, хочеш ти чи ні. Тому, коли в нас з'явилася ця ділянка, ми вирішили, що треба зробити полив автоматичний. І з чого ж починається автоматичний полив? З чого починається взагалі будь-який полив? Полив починається з джерела води. Щасливі ті люди, в яких є таке власне джерело води на ділянці. В когось є ставочок, в кого є річка, в кого є болітце, з якого, зрештою, можна щось викачати. Я згадую, такий був американський письменник Трупен Капоте, який відомий нам здебільшого як автор сценарію до фільму «Сніданок в Тіфані». Але він написав ще й роман, який звався «Маленькі труни». І «Маленькі труни» – це роман про боротьбу за воду в одному з посушливих штатів Сполучених Штатів Америки, коли люди настільки були залежні від води, що вони спалахнула між ними ворожнеча, і один сусід винищив інших сусідів в боротьбі за воду. Я сподіваюся, що в нас така історія не станеться, хоча час від часу доводиться читати, що хтось там зробив греблю, загатив маленьку річку, і сусідам нижче по течії вже води немає. Це роблять іноді не тільки люди, а й великі підприємства. Тобто проблема водойми, проблема постачання води є значною. В нас тут немає водойм, в нас є свердловина, але окрім свердловини ми дуже дбайливо ставимося до збору води. Чому я стою тут біля водостічної труби? Тому що, подивіться, весь наш дах, він оточений ринвами. Російською ми б сказали жолобами. Да? От є жолоби або ринви, які збирають всю воду, яка стікає з даху потім по водостічним трубам, яких є велика кількість довкола нашого будинку. Вода потрапляє в
таку систему російською, ми би сказали, що це лівньовка, а оскільки це не лівень, а злива українською, це зливова каналізація, ми би так сказали українською мовою. Хоча, може, не дуже усталене слово, але правильно, мені здається, сказати так. І от з цієї зливової каналізації вся вода потрапляє в певний резервуар, де вона і зберігається. Зверніть увагу на те, що це не тільки вода від дощів, а й вода від снігу, від танення снігу, якого буває взимку доволі багато. І це в нас два джерела води. Перше – свердловина, і друга – всі опади, які бувають, дощ і сніг, ми ретельно, що можемо, то збираємо і потім використовуємо для поливу нашого сада. Я хочу показати, як ця зливова каналізація йде в нашому садку і що треба з нею час від часу робити. Наша зливова каналізація десь там тече, вода з-під Яром на долину, і ось у нас тут така маленька долинка. Оскільки в нас тут робоча зона, зазвичай в нас стоять тут тачки, ну і взагалі ми тут деякі будівельні роботи виконуємо. Так чи інакше, тут накопичується сміття, і оце сміття, і пил легесенько потрапляє в нашу каналізацію. І дуже легко може засмітити цю каналізацію повністю, так що вона заб'ється і вода не тектиме. Так що час від часу я отако просто рукою вичищаю все це сміття, піднімаю один за одним всі ділянки. Це необхідно робити. І тут видно, які тут отвори. Як один отвір – це труба, яка йде далі, а другий отвір – труба йде вглиб. От така от нескладна, але інженерна, можна сказати, водопостачальна система. Ну і нарешті ділянка номер 3. Бачите, так чи інакше, пил, дрібне листя, воно потрапляє на дах і все одно зноситься водою сюди. І дещо тут може осідати. Так що отакі от роботи треба виконувати. Причому виконувати їх не один раз, а декілька разів за сезон. Щоб система працювала без збою, надійно. Власно, на цьому моя частина майже закінчується. Бо про саму систему автоматичного поливу розповість мій чоловік. Він фахівець з неї. Він приймав участь в її створенні і монтажі, і він як фізик, як кандидат наук фізико-математичних пояснить, як вона працює, покаже різні ділянки. Якщо він щось забуде, я буду на підхваті, я допомагатиму. Але моя роль з цього моменту стає вторинною, а первинною стає роль мого чоловіка. Зараз ми підемо до основного блоку управління нашої системи автоматичного поливу, і Юра розпочне свою захоплюючу розповідь, я б так сказала. Рушаємо! Хочу розповісти, з яких функціональних елементів складається система автоматичного поливу. Перший і дуже важливий елемент – це резервуар-накопичувач. Ось люк, під яким знаходиться цей резервуар. В даному випадку він складається з трьох 1,5-метрових залізобетонних колець і десь містить близько 5 кубів води. В цей резервуар попадає вода від скважини, яка знаходиться поруч за парканом, а також від зливної каналізації, про яку розповідала моя дружина. Виникає таке питання, навіщо потрібен цей резервуар? Чи не можна напряму підключити скважину до нашої системи автоматичного поливу? Ні, не можна. І ось чому. Наприклад, полив невеличкої ділянки газону в одну сотку в спекотну погоду вимагає близько від пів до одного куба води. І таких ділянок в саду може бути не одна, не дві, не три, а 10, як у нас.
Тобто, щоб полити весь сад на протязі приблизно години, потрібно множимо 10 на півкуба, це 5 кубів, а якщо це більше, то до 10 кубів води. Ніяка свердловина з дебітом звичайним не видасть стільки води. Ось чому потрібен цей резервуар-накопичувач. 5 кубів води, яка збирається на протязі дня в цьому резервуарі, плюс ще вода від свердловини, десь на годину дебіт складає 3,5 куба води. І цього вистачить для поливу такого саду, як наш, який близько 15 соток займає, верніше, трошки менше, мінус площа будинку, площа доріжок і так далі. Значить, зрозуміло, що для того, щоб система автоматичного поливу нормально функціонувала, потрібен резервуар-накопичувач. Це перший елемент. Далі. Поруч з резервуаром-накопичувачем розміщується насос автоматичного поливу. Його функція. Його функція – створювати в магістралі автоматичного поливу певний тиск. В даному випадку це 4 атмосфери. Величина тиску залежить від самої системи, від тих орошувачів, які використовуються. Самі прості типу спрей потребують тиску до 3 атмосфер, а більш потужні типу роторних, їм потрібен більший тиск, до 5-6 навіть атмосфер, в залежності від виробника обладнання. Значить, зрозуміло, задача насоса – створювати тиск в системі автоматичного поливу. Більше ніяких функцій він не виконує. Він качає, докачав до 4 атмосфер, зупинився. Все. Це другий основний елемент системи автоматичного поливу. Третій елемент – це магістраль. Магістраль – це поліетиленова труба, зазвичай діаметром, в даному випадку, 32 мм, товщина стінки 2 мм, і вона витримує тиск до 10 атмосфер. Це магістраль. Що я хочу сказати з приводу ще насоса і магістралі? Хочу зробити зауваження, виходячи з свого власного досвіду. По-перше, з приводу насосу. Як ви бачите, він стоїть під відкритим небом. Тобто, коли йде дощ, він його поливає і так далі. Тому що насос, в принципі, розрахований витримувати атмосферні опади. Але коли я монтував цю систему, з естетичних міркувань я вирішив заховати цей насос в ось такий приямок, який тут поруч з резервуаром, де знаходяться технологічні такі пристрої, як бак-розширювач, реле тиску. І от в перший рік я насос опустив туди, закрив зверху люку, воно красиво, нічого не видно, все естетично. Але через сезон експлуатації насосу в цьому приямку він вийшов з ладу. В чому справа? В приямку вологість досягає 90 або навіть 100%. І хоча насос захищений від вологості, має певний клас захисту, виявляється, що атмосферні опади він добре витримує, тому що дощ у нас йде раз на тиждень чи там два рази в місяць, і це йому не страшно. А коли він весь час, кожен день, 24 години знаходиться в цьому приямку, де велика вологість, вода проникає, і насос вийшов з ладу, довелося його ремонтувати. Тому я рекомендую насос ставити на відкритому повітрі, не ховати його ні в які колодязі. Це з приводу насосу. На зиму, звичайно, насос я демонтую, тому що хоч з нього можна злити воду, але деяка кількість води може залишитись в розширювальному баці,
чи в роторі самого насоса. І це при замерзанні цієї води призведе також до виходу з ладу насосу. Що з приводу насосу? Тобто на зиму його потрібно демонтувати. І всю систему, хочу сказати, на зиму треба продувати стисненим повітрям, аби там не було води. З приводу магістралі, яке у мене є ще зауваження. Коли ми планували систему автоматичного поливу, ми відповідально віднеслися до цієї роботи, розбили сад на зони поливу. І ці зони були нанесені на план. Але на цьому плані я точно не вказав розміщення магістралі, як вона проходить. Через деякий час, через рік чи через два, виявляється, що систему автоматичного поливу нашу потрібно модернізувати. В чому справа? Наприклад, у нас є фруктовий сад, він знаходиться поруч мене. І ми вирішили, що фруктовий сад не потребує поливу. Коли ми посадили саджанці, ми вирішили, що ми їх будемо вручну поливати, а потім, коли дерева вкоріняться, то для фруктових дерев достатньо атмосферних опадів. Ось. Але через 2-3 роки дружина вирішила посадити тінелюбливі квіти під деревами, і вони почали сохнути. Вона каже мені, треба теж створити тут зону автоматичного поливу. Нема питань. Зараз створимо, головне підключитися до нашої магістралі. А де проходить магістраль? Та отут десь, метр лівіше, метр правіше, а вже виросли дерева, вже дружина посадила квіти, кущі. І ось я копав, напевне, 3 дні потихеньку, щоб не пошкодити ні коріння дерев, ні рослини квітучі, поки знайшов магістраль і врізався в неї і створив додаткову зону. Ось, що я хочу сказати. Який висновок з цього я хочу зробити? Що коли ви плануєте систему, створіть детальний план, не просто план, а масштабний план з усіми розмірами, щоб ви знали, де проходить магістраль. В нас вона знаходиться на глибині десь 50 сантиметрів. Це зроблено для того, щоб при садових роботах з використанням лопати ви її не пошкодили. Ось. Тоді ви точно будете знати, де вона проходить, як в неї врізатись і що можна з нею зробити далі. Ось це третій елемент. Магістраль, проста труба, але теж треба відповідально відноситись до її прокладання. Четвертий елемент – це блок управління всією системою. Давайте підійдемо до нього, і я вам покажу, що він собою являє. Хочу додати ще декілька слів. Юра зазначив магістраль, і в нас ділянка, грубо вона розміром 30 на 50 метрів. Якщо порахувати, скільки метрів магістралі прокладено тут, то, напевно, виявиться декілька сотень метрів. Прокладання магістралі – це проста робота. Всі фірми, які займаються монтуванням систем поливу, пропонуватимуть вам, що вони цю магістраль прокладуть. Наш досвід – не погоджуйтесь. Це проста робота, яку ви можете зробити самі – копати канави. Як жартують про людину, яка вміє копати канави або не копати канави. Це важливо, бо фірми беруть шалені гроші за копання канав. Це дуже проста робота, яку може виконати будь-який чорноробочий, який ви можете його найняти, знайти просто по об'яві. І не погоджуйтесь на виконання простих робот фірмами, бо буде дорого. Це перша річ, друга річ. Власне, коли казали про автоматичний полив, то забули я, це моя провина, зазначити найголовніше. В чому суть автоматичного поливу? Що він не просто поливає сад для вас, він його поливає за вас. Ви можете виставити цю програму, і вона поливатиме зони, коли ви відсутні, коли ви
знаходитесь за кордоном, коли ви просто не приїхали на вашу дачу, вам не треба дзвонити сусідам і кричати «візьміть відерце, це візьміть шланг і полийте щось». Система зробить це за вас. І оцей розумний блок цю функцію виконує. Як саме, розкаже мій чоловік. Значить, це блок управління системою автоматичної поливи. Його функція керувати не насосом автоматичного полива, про який ми вже говорили, який просто створює тиск в магістралі. Його функція в певний час і на певний проміжок часу відкривати електромагнітні клапани, за допомогою яких приєднані певні зони, певні ділянки саду до системи автоматичного поливу. Чим це зручно? На цьому блоці можна задати певні програми. В нашому випадку тут є дві програми – А і Б. Програма А включається о 23-й годині вечора і підключає зону крапельного поливу, яка у нас потрібна для того, щоб поливати троянди. В нас насправді ми окремо подивимося на всі зони, і давай я зазначу, що в нас є три типи зон. Один тип зони – це зона крапельного поливу, другий тип зони – це форсуночний полив, і третій полив – це роторний полив. Чому так? Тому що, Юра правильно сказав, що троянди не те, що не можна, але не бажано поливати відкритою водою, коли краплі потрапляють на листя. Тому набагато краще, коли троянди поливаються знизу, крапельним поливом. Але не тільки в цих зонах існує крапельний полив. Він існує у вузьких зонах, бо всі форсунки, вони дають досить широку зону поливу, декілька метрів, а є зони біля паркану, наприклад, які вужчі. І тому там застосовувати форсунки для поливу недоцільно. І плюс в нас є деякі зони, де ми просто у свій час вирішили, що там посухостійкі рослини і що вони виживуть без поливу. Потім ми зрозуміли, що посухостійкість рослин умовна, і нам було легше прокласти там крапельний полив. Але здавалось би, а чому в усьому саду не покласти крапельний полив? Він є і є, чудово, поливай. Тут крапельний полив має свої недоліки. Недолік перший, він потребує більш тривалого часу поливу. Недолік другий, уявіть крапельний полив на газоні. Газон треба весь час, або раз на тиждень, скажімо так, стригти. Ви не зможете стригти газон з крапельним поливом. Це друге зауваження. І третє зауваження. Рослини час від часу якісь вмирають, якісь зникають, ви щось пересаджуєте. Коли покладений крапельний полив, там дуже складно виконувати роботи. Ми підемо і подивимося на зони нашого крапельного поливу. Я скажу, що він ідеально підходить для троянд, він ідеально підходить для ділянки, де великі рослини посаджені рідко. І там нормально і прибирати, і взагалі заміняти ці рослини у випадку, якщо з ними щось трапиться. Або вони старі, або просто хочеться якось змінити дизайн. Мені здається, що от на найкрасивішій ділянці, де степ, я там просто не уявляю крапельний полив, бо там стільки рослин посаджено, і доводиться полоти, крапельний полив цьому би завадив, і це неможливо. Тому там стоять форсунки, і вони мають там різного діаметру поливу форсунки, і вони там більш ефективні. Прошу. Повертаючись до блоку управління автоматичним поливом, я зупинився на тому, що можна задавати різні програми. У нас дві програми – А і Б. Перша програма включається о 23-й годині. О 23-й годині у нас вступає в дію друга зона тарифу розцінки на електроенергію. Вона вдвічі менша за денну. Таким чином ми економимо гроші за допомогою системи автоматичного поливу. І триває цей полив від 20 хвилин до півгодини. І програма «Б», вона включається о 5:30 ранку і триває десь близько години. Система автоматично поливає решту всіх зон, починаючи від газону,
який теж розбитий на певні зони, на десь близько півсотки на кожну зону, і переходить потім до інших зон. Хочу зазначити, що за допомогою цього блоку управління ви можете задавати час початку поливу, тривалість поливу по зонам, для кожної зони ви можете задати різну тривалість поливу. Далі, крім того, система може бути відключена на випадок дощу. Уявіть собі, що ви поїхали, запрограмували свою систему, а йдуть дощі. Значить, на терасі над нами, на відкритому просторі, встановлений датчик дощу, який реагує на дощ і відключає автоматичний полив. Тобто, таким чином економиться і вода, і гроші. Ось. Тобто, це досить гнучка система, і ще раз говорю, його основна функція – це підключати магістраль до певних зон. Як воно підключається? Через електромагнітні клапани. Давайте я приведу приклад. От зараз вже, скажімо так, закінчується літо. Да? В нас є так звана зона номер 10, це наш сад. Там затінок, і там полив зараз не дуже і потрібний. А є зони, які знаходяться на відкритому сонці. З допомогою цих програм ми можемо взагалі виключити певні зони з поливу, просто їх не поливати, поставити там час 0 хвилин. Це якщо зараз вона в нас вимкнена, от я ставлю в автоматичному режимі. У нас є 10 зон, і на кожну зону можна тут подивитися, виставлений час, і кожна зона поливається певний час в автоматичному режимі. Тут є manual station, тобто ручне управління станціями. Ну, наприклад, дуже спекотна погода, і я помічаю, що зоржини мої висихають. І того стандартного поливу, який запрограмовано, 7 хвилин, не досить. Тоді я вибираю ту зону, яка мені потрібна. От перша, друга, третя, четверта. І тут показує мені дисплей зони поливу і час поливу. І я можу виставляти цей час. Я можу його зменшувати. Іноді трапляється така смішна річ, як ми шукаємо кота. І ми підозрюємо, що кіт знаходиться десь там в хащах. Це хащі номер 4, згідно із зонами поливу. І ми хочемо його звідти виманити. Як? Тоді я ставлю тут одна хвилиночка поливу, да? І включаю певну зону. Дощ іде, кіт тікає, ми його хапаємо, несемо в будинок. Щастя. Це простий, смішний, але такий дуже наочний приклад, як працює ця система. Знову повертаємо в автоматичний режим, і вона собі поливає, незалежно від того, де ми і що з нами відбувається. От така дуже зручна система. Ну і тут ви бачите, якщо придивитися, то можна навіть по дням. Тут написано Sunday, Saturday, Friday, це англійською мовою назва днів тижня. Тобто можна навіть запрограмувати так, що по понеділках у вас такий полив, по вівторках всякий, по середах взагалі ніякого. Тобто дуже гнучна, дуже зручна система. Ну, ми цим не користуємося взагалі, але в принципі така можливість є, і це чудово. І ця система заощаджує нам гроші і заощаджує нам час. Наостанок про систему, потім я передам слово Юрі, можна побачити, що тут в нас лежить шланг. В чому справа? В тому, що коли ми планували систему поливу, хоч ми робили і дендроплан, і все малювали, але ми все-таки були недосвідчені люди, а фахівець із фірми, ну, на мій погляд, він припустився помилок і склалося так, що в нас або форсунки стоять біля дерев і б'ють прямо в дерево, або ці рослини виросли, і колись вони були маленькими. Нам не спало на думку, і на превеликий жаль йому, що якісь там кущі чи дерева виростуть і екрануватимуть полив. І тому у нас все одно є шланг, він також підключений до там насосу, є певний вихід просто води, і іноді мені доводиться дополивати певні ділянки шлангом. Але, ну, що є, то є, хоча хочу подякувати своєму чоловікові, що він вже поліпшив систему, він врізався в магістраль, подовжив в одному випадку зону
крапельного поливу, а в другому додав декілька форсунок і стало легше. Але все одно такі зони без поливу, на жаль, є, і там досить складно щось придумати. Це проблема, ну, шланг в поміч. Продовжуючи тему нашого автоматичного поливу, значить, що робить блок управління системою? Зрозуміло. Значить, він керує електромагнітними клапанами. Що являють собою електромагнітні клапани? Це дуже прості пристрої. Це соленоїд, тобто обмотка, мідна обмотка, через який проходить струм. Тут є перетворювач 220 вольт на 24 вольта, і ця напруга 24 вольти по програмі подається на певні клапани, які підключені до певних зон. І таким чином соленоїд вижимає клапан, відкриває певну зону на певний час, і вона поливається. Зрозуміло, з електромагнітними клапанами. Я хочу сказати, що це типова розповідь типового кандидата фізико-математичних наук. Соленоїд. Пересічна людина гадки, немає, що то таке соленоїд. Просто треба сказати, що... Електромагніт, другими словами. Так, це електромагніт, що важливою складовою частиною системи автоматичного поливу є наявність цих електромагнітів. Їх є відповідно на кожну зону по соленоїду, по електромагніту, по клапану, називайте як хочете, і вони знаходяться в землі, і вони теж монтуються під час монтування системи автоматичного поливу. Це вже робота не для дяді Петі з вулиці, це та частина роботи, до якої треба залучати фахівців, бо це досить складно їх, ну, змонтувати, перевірити їх роботу. Ці електромагнітні клапани, вони бувають різного типу, тому що зони різного типу, вони потребують різної кількості води. Наприклад, крапельний полив потребує більшу пропускну здатність клапану, тому там більші клапани ставляться і так далі. Це вже залежить від типу обладнання, яку поставляє фірма. Я ще хочу поговорити про, що являє собою зона автоматичного поливу. Ще раз повторюся, це певна територія, у нас це приблизно близько півсотки, яка через електромагнітний клапан підключена до водяної магістралі. На цій території, в цій зоні, теж прокладена ота 32-га труба, як правило, це кільце, яке йде по периметру зони. Ну, не обов'язково по периметру, це залежить від того, які там рослини ростуть. І потім, це нібито продовження магістралі через електромагнітний клапан. І потім до цього кільця підключаються зрошувачі. Це може бути у випадку крапельного поливу проста ось така трубка з отворами. Це для крапельного поливу. Сама проста система. Просто підключається, трубка укладається змійкою, як правило, щоб охопити всю ділянку. Це досить просто. Якщо у вас, вам потрібно поливати газон, то, як правило, ставляться зрошувачі ось такого типу. Тепер я пропоную піти і подивитися, як саме працюють наші зрошувачі, в чому полягає їх суть і як їх можна регулювати. Власне, отак працюють зрошувачі. Видно, що включається клапан під тиском, висувається оця частинка, да? І виникає такий конус води, який розбризкується. Зверніть увагу, що деякі форсунки дають конус, деякі дають тільки кут 90 градусів або менше. Тут є спеціальний регулятор, да? І можна виставляти кут від повного кута, тобто як такий, наче дзвоник з води, до мінімального. Я не знаю, скільки він там, 90 градусів або навіть може і менше, якщо вам треба вузьку зону лише ціленаправлено полити. Власне, це і все. Отак працює форсуночний полив, і він у нас стоїть на більшості ділянок. Переді мною, ближче, нижче, да? К
крапельний полив. І помітити його роботу складно. Видно, що довкола цих трубочок земля волога. Бо потихеньку, по крапельці, він тому і крапельний, бо вода з нього не йде під великим тиском, а потихеньку крапає. І крапає, зазвичай ця зона поливається десь хвилин 20. І воно потрошку крапає і крапає, але зволожує землю достатньо для того, щоб всі троянди почували себе добре. Власне, це і все. І на сам кінець ми покажемо вам третю зону – роторний полив. Це та ділянка, де у нас є високі дерева, і там стоять такі височенні зрошувачі. Напевно, вони трошки нижче за мене, і вони дають великий, під великим тиском, струмень води. І цей струмень води коливається. Він не постійний і не таким дзвоником, як тут, а він пересувається з одного боку до іншого. Ми побачимо, як це відбувається, тому він і зветься роторний. Власне, це все. Отака у нас система автоматичного поливу. Для нас вона дуже зручна, вона дуже надійна, і вона нас виручає і допомагає нам. Коли ми хворі, коли ми відсутні, коли нам просто ліньки поливати, не треба стояти з шлангом і чекати, ой Боже, полилася ця картопля, чи ці троянди, чи щось. Все поливається без нас і за нас. Зручно і дуже заощадливо для нас. Ми і подивилися, як працює наша система автоматичного поливу. Роторна, звичайно, сам ротор виглядає просто якийсь стовпчик, але красиво дивитися, як цей струмінь води заливає весь сад. На жаль, дерева підросли і дерева екранують. Наші 4 ротори в нас є, і це нас змушує трошки дерева підрізати, а може деякі дерева просто підрізати під корінь і позбуватися них, бо система працює гірше. Не поливається частина саду. За моєю спиною ще одна форсунка, вон там друга, там третя, четверта. Дуже красиво. До речі, коли мені потрібно зняти гарне фото, я включаю оцей форсуночний полив, і коли він підсвічений сонцем, то виходить чудово. А загалом він просто поливає наш сад. Така от система, зручна, корисна. Сподіваємося, що і наші поради, мої та чоловіка, були корисні. Просимо пробачення, якщо вони були трошки зарозумні, але сподіваємося, зерно в них для вас важливе було. І ще наостанок хочу зазнати одну річ. За умовами програми ми не можемо називати виробників, але їх є не так багато. Радимо звернути увагу от на що. Бувають оці форсунки пластикові та металеві. Наполегливо радимо вибирати металеві, бо в нас був з дуже відомим виробником, який виробляє пластикове обладнання, дуже сумний досвід. Нам подарували дорогу систему поливу, це був початок. Вона в нас рік пропрацювала, а потім всі пластикові деталі зносилися. А металева в нас працює 12 років, і за винятком того, що нам іноді вдається, не нам, а чоловікові, який косить травичку, зрізати верхівку форсунки і заміняти лише оцей стрижень, який виходить зверху. Інших зауважень до системи поливу в нас немає. Це все. Гарного вам поливу, квітучих вам садів. До побачення, до зустрічі.